Вівторок, 2 грудня. Ми говоримо про найголовніші події дня, що минає. Я Микола Сорокваш. Добрий вечір. Голосування за новий уряд може бути пакетним, а не персональним. Це зазначає народний депутат від президентського блоку Сергій Лещенко на своїй сторінці у Фейсбуці. За його даними, коаліція депутатських фракцій схвалила 17 кандидатур на посади членів Кабінету міністрів і передала свою пропозицію прем'єру Арсенію Яценюку. Про особливості нового уряду далі у нашому сюжеті. Українська інновація. Іноземці в Кабміні. Управляти фінансами довірять американці Наталі Єресько. Вона співзасновниця потужної інвестиційної компанії. Раніше працювала у відділі економічної політики Держдепартаменту США. А здоров'ям українців опікуватиметься грузин Олександр Квіташвілі. У Тбілісі він був міністром охорони здоров'я у так званому реформаторському уряді. Його землячка Екас Гуладзе в заступниках головного міліціонера країни. У Грузії вона була міністром поліції громадського порядку. А от литовець Айварас Абрамовичус визначатиме економічну політику України. До слова, він партнер шведської інвестиційної компанії. З 9 міністрів абсолютна більшість є технократами, які не мають жодного стосунку до нашої партії, крім того, що ми спільно поділяємо європейські цінності. Я добре знаю Наталку Єресько. Вона є людиною, яка 20 років живе в Україні і працює тут, інвестуючи в українські компанії. Представника Грузії і представника Литви, які запропоновані блоком Петра Порошенка, я не знаю. Для усіх урядовців іноземців уже почав діяти зелений міграційний коридор. Президент підписав указ про прийняття громадянства України 3 іноземцями. Першопрохідцями стали Наталія Єресько, Олександр Квіташвілі та Айварас Абрамавичус. А в Раді зареєстрували законопроект, який дозволить іноземцям працювати на вищих державних посадах. Є певний запит в суспільстві стосовно більш ефективніших людей, які зробили якісь реформи на Заході, і до них є більше довіри. Натомість наявність іноземців в уряді критикує опозиція. Мовляв, беруть їх, бо не вірять в українців і прогнозують коротке життя нового уряду. Вище руководство государства розуміє, що у них немає людей, які взагалі в цьому щось розуміють. Це говорить про те, що народні депутати, входячи в правящу коаліцію, не вірять, що це правительство просуществує довго, що воно буде успішним і не хочуть теряти депутатський мандат. До призначення в уряді варягів мають застереження й окремі коаліціянти. Ми створюємо прецедент, коли ті самі росіяни можуть знову ж таки приходити на посади міністрів, і ніхто не скаже, що чому не зможе відповісти на питання, чому, наприклад, литовцю можна, а росіянину не можна. І то іноземець, з точки зору права. Серед інших облич в уряді на своїх посадах залишаються міністр закордонних справ Павло Клімкін та міністр оборони Степан Полторак. За них замовив слово президент. Також залишиться з портфелями Арсен Аваков, Павло Петренко та Сергій Квіт. Ксенія Веркалець, Алла Чіш, Антон Квітень та Антон Деркач. ТВАЙ. І у Верховній Раді зараз працює наш журналіст Анна Ниченко. Вона на прямому зв'язку. Аню, доброго вечора тобі. Отже, скажи, будь ласка, кого з урядовців вже, можливо, призначили? Які останні новини маєш? Розказуй. Добрий вечір, Микола. Сьогодні після третьої перерви Верховна Рада таки знову взялася до роботи. І нині виступає у Верховній Раді президент України Петро Порошенко. Він, як в день сьогодні, подав документ до Верховної Ради щодо Павла Клімкіна та міністра закордонних справ та міністра оборони Степана Полторака. Він сьогодні замовив за них слово і сказав, що це люди, власне, пан Клімкін, який стояв у витоків угоди про асоціацію і боровся саме за європейську частину. Так і Степан Полторак, він сьогодні відстоює нашу незалежність на Сході, тому саме ці люди мають продовжити роботу в уряді, казав Петро Порошенко. Ну і, власне, щодо посад говорилося сьогодні про пана Абрамовичуса, про Квіташвілі та пані Наталю Яресько. Це все люди від блоку Петра Порошенка. І сьогодні так само про них згадували, говорили про те, що оскільки це іноземці, але все ж таки люди, які вже отримали громадянство України, то все ж таки вони мають право працювати в уряді Кабміну. Щодо самого уряду, прізвища не змінилося в день, як перед перервою, власне, домовилися, як подали списки, так вони досі ті списки і лишаються, але поки що справа не дійшла до розгляду Верховною Радою. Коли саме це буде, невідомо. Зараз, власне, після виступу Петра Порошенка Верховна Рада має взятися за розгляд кандидатур. А от щодо комітетів, питання виникає окремо, тому що мали сьогодні розглянути народні депутати і розподіл у комітетах, але чи візьмуться вони до ночі цим працювати, чи, ну, власне, в кулуарах
кулуарах кажуть про те, що це вже може бути завтра, пленарне засідання може бути скликане вже там, розглянуть. Миколо? Дякую, колего. Нагадаю, це була Анна Ниченко. Вона відстежує роботу у парламенті. Новим урядовцям можуть надати більше повноважень. Принаймні, над цим задумались в адміністрації президента. І наголосили, міністри повинні самостійно призначити своїх заступників, щоб робота була ефективною. На тепер і звільнити заступника може лише Кабінет міністрів. Терміново потрібно змінювати модель Кабінету міністрів. Я маю на увазі структуру керування. Хотілося б наділити міністрів повноваженнями, оскільки вони несуть політичну відповідальність, взагалі відповідальність, а в той же час їх певний інструментарій забраний законодавством. Рада в оточенні пікетів. Одразу кілька акцій вранці були під парламентом. Мітингували, зокрема, невдоволені вкладники ВІБ-банку, які хочуть ліквідувати. Вийшли на вулицю і пацієнти незадоволені роботою виконувача обов'язків міністра охорони здоров'я Василя Лазуришинця і вимагали його відставки. Утім, найбільше галасу наробили противники Міністерства інформації, яке планують створити. Бути чи не бути 15-му міністерству. Гаряча дискусія спалахнула навколо створення нового відомства – Міністерства інформаційної політики. Громадські активісти виступили проти. Це проєкт створення Міністерства інформації, так званий, фактично, нового пропагандистського органу, який не потрібен, який був винесений вночі, фактично. Незрозуміло, чим він буде займатися, за який кошт. Немає грошей на танки, зате є на Міністерство правди. Ну, в нас є дуже-дуже багато статей державних витрат, які потребують терміново коштів. Не підтримують ініціативу у створенні нового міністерства і журналісти. Вважають, воно дублюватиме функції інших державних органів – Національної ради, РНБО, Міністерства культури та Національного інституту стратегічних досліджень. Крім того, нове відомство, на думку активістів, створить загрозу свободі слова. Це впровадження темників, які були при Медведчуку, і коли він був в адміністрації президента при пізньому Кучмі, впровадження цензури. Немає єдності і серед депутатів. Сергій Опря вважає, ще одне міністерство – це просто роздуття штату. Мені здається, це лишнє рішення. Воно ні к чому не приведе ні к плохому, ні к хорошому. Це просто лишнє міністерство, абсолютно нежизнеспособне. Тим часом юристець, який начебто лобіює створення нового міністерства та претендує на крісло, переконує, створити подібне відомство планували ще півроку тому. Ми це проговорювали ще за тих часів, коли було створено управління інформаційної безпеки Нацгвардії. І десь місяців 5 йшла дискусія про те, що треба створювати якусь інституцію на державному рівні, яка могла би протидіяти зовнішньому агресору в першу чергу. Також нардеп заявляє, остаточне рішення утворювати міністерство чи ні ще не прийнято, а очолити його готовий, якщо суспільство зрозуміє. Олена Сіренко, Андрій Радич, ТВАЙ. У парламенті створюють опозиційну групу «УКРОП». Ініціатори – позафракційні депутати, переважно колишні учасники АТО Дмитро Яруш, Андрій Білецький, Борислав Береза і Володимир Парасюк. А також права рука голови Дніпропетровської ОДА Ігоря Коломойського Дмитро Філатов. До опозиціонерів хочуть приєднатися навіть кілька членів нинішньої коаліції, заявив нардеп Борислав Береза. Мовляв, вони невдоволені роботою більшості, їхні імена, щоправда, народний обранець поки що не розкриває. Загалом «УКРОП» уже назбирав 14 депутатів-опозиціонерів. Щоправда, для формування депутатської групи у парламенті бракує ще 5. «УКРОПи» вже нарікають. Коаліція не дає їм жодних комітетів. При старій владі, при диктаторі Януковичі, у опозиції було 13 комітетів, з них 3 контролюючих. Це комітет по регламенту, комітет по свободі слова і комітет по боротьбі з корупцією. А зараз ні одного. О чому ми говоримо? Жити по-новому або усугубляти старе? Україна, Росія і ОБСЄ шукатимуть шляхи припинення вогню на Донбасі. Туди вже виїхали представники Генштабу Збройних сил обох держав. Про це повідомляють у Міністерстві оборони. Водночас минулої доби групи спостереження і контролю зафіксували 79 випадків порушення мінських домовленостей. Кажуть, бойові дії тривають як вдень, так і вночі. У штабі спільного центру визначили території, де ситуація найбільш напружена. Зокрема, з боку озброєних формувань окремих районів Донецької та Луганської областей зафіксовано 41 випадок обстрілів. Зі сторони Збройних сил України вогонь у відповідь вівся 38 разів.
Черговою зміною спільного центру вживалися заходи щодо зупинення вогневих контактів на окремих ділянках. На даний момент найбільш проблемними участками в соблюденні режиму прекращення огня являється міжнародний аеропорт Донецьк, населені пункти Щастя і Новобахмутка. Руководители совместного центра украинской и российской сторон выехали в город Донецк для проведения рабочей встречи с представителями отдельных районов Донецкой области в присутствии ОБСЕ. Цель проведения встречи – обсуждение плана мероприятий по выполнению Минского меморандума. Зв'язок із кіборгами Донецького аеропорту є. Усе під контролем, переконують у штабі АТО. Людина, з якою зв'язувались, поранена, але контакт не втрачено. Нагадаю, напередодні пізно ввечері низка ЗМІ повідомляла, буцімто зв'язок з аеропортом у Донецьку перервався. Українські бійці минулої доби знищили 27 російських спецпризначенців і понад 30 бойовиків. Такі цифри називає радник президента Юрій Бірюков. Він наголошує, там працює спецназ з Росії. Та нашим кіборгам вдається відбиватися. Масовану вчорашню атаку терористів вони з успіхом відбили. І на тепер в аеропорту Донецького обстрілів та вибухів не чути. Триває так звана тиша, про яку напередодні домовилися керівники спільного центру України та Росії. У Києві вбили заступника голови антикорупційного комітету Майдану Олександра Костренка. Його знайшли зарізаним у власній квартирі. Правоохоронці висовують декілька версій, одна з яких – професійна діяльність. Більше знає наш журналіст Ярослав Марченко. Саме Олександр Костренко одним з перших повідомив про те, що суддя Печерського суду столиці на 3 дні розблокував рахунки колишнього голови НБУ Сергія Арбузова. Нині колишній банкір переховується у Росії. Прокуратура підозрює його у крадіжках державних грошей. Костренко був юристом і входив до антикорупційного комітету Майдану. Тому однією з головних версій його вбивства є професійна діяльність. Антон розповів, що дізнався про смерть свого колеги від слідчого. Його зарізали, вбили фактично по-звірячому, тому що інакше я сказати не можу. Вчора з'явилася інформація про те, що саме Олександр повідомив про розблокування, одним з перших повідомив про розблокування рахунків Арбузова. Цікаво, що на момент вбивства автомобіль Олександра був знайдений біля будинку режисера Юрія Омельчука, якого загиблий захищав від рейдерства. Зловмисники хотіли замести сліди та зобразити все як нещасний випадок. Після скоєння злочину у квартирі поставили праску на ковдру, щоб імітувати, ніби Сашко сам згорів через необережність. Сусіди почули запах диму та викликали вогнеборців. Тарас на власні очі бачив місце злочину. Да, було видно, що сліди, що дійсно произошло вбивство. Да, там було дійсно, да, було нанесено не одно, а дійсно кілька, порядка там 3-4 ножових ранень. Колеги Олександра були шоковані звісткою. Кажуть, спілкувалися з ним напередодні вбивства, проте ніщо не відчувало біди. Він завжди був дуже такий з піднятим настроєм, завжди він був дуже такий усміхнений. Ну, все було, нічого не видавало того, що сталося. Правоохоронці констатують, це було саме умисне вбивство. За даним фактом, відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство». Правоохоронці розглядають ряд версій. Це професійна діяльність, корисливі спонукання та інші. Триває слідство. Олександру Костренку було 33 роки. Він був неодружений. З найближчої рідні у нього залишилась мати. Сашко присвятив себе боротьбі з корупцією в органах державної влади. Входив до складу консультативної ради при Генеральній прокуратурі. Боровся з рейдерами та захищав інтереси простих людей. Ярослав Марченко, Роман Климчук, ТВАЙ. І цю тему продовжимо обговорювати з нашим гостем Антон Черниш, керівник антикорупційного комітету Майдану. Доброго вам вечора. Доброго вечора. А отже, скажіть, будь ласка, міліція на сьогоднішній день розглядає декілька версій. Це декілька версій вбивства. Це пов'язано з професійною діяльністю і вбивство з корисливих міркувань. А яку інформацію маєте ви безпосередньо на цей момент? На даний момент ми маємо дійсно, що є декілька версій. Наскільки я зрозумів, то міліція не відкидає і саме битової версії вбивства. Тобто з якихось через сварку чи через ще щось. А але, як ви думаєте, безпосередньо ваша думка? Безпосередньо наша думка. Ми в першу чергу вважаємо, що Олександра вбили через професійну діяльність. А можете сказати одразу, за що конкретно?
Ну, одразу за що конкретно? Олександр вів декілька справ. Ну, одна з найголовніших пов'язана з так називаємою структурою «Київміськбуд». Олександр захищав право на приватну власність, на проживання у своєму помешканні нашого українського режисера Юрія Омельчука. Ну, а компанія «Київміськбуд», не знаю, можливо, вони на мене подадуть в суд, це їх проблема. Але вона, це вже доведено, незаконно приватизувала це житло, хоча воно знаходилось до цього у власності фонду майна міста. І саме Юрій Омельчук на протязі 5 років проживав у цьому помешканні. Вашу точку зору я зрозумів. А скажіть, будь ласка, чи не здається вам, що цим жахливим, просто жахливим вбивством намагаються вас залякати? Не виключаю, оскільки ми ведемо не зовсім публічну діяльність, оскільки антикорупційна діяльність, ми не настільки відомі, не настільки публічні люди. Ми боремось з корупцією там, де вона дійсно є. До нас звертаються люди не знаю, що ще сказати. За допомогою. А скажіть, будь ласка, безпосередньо чимало інформації про те, що це вбивство може пов'язано бути із тим, що Олександр оприлюднив інформацію про розблокування рахунків пана Арбузова. Дійсно, вчора ввечері я отримав таку інформацію, що нібито Олександр повідомив, оприлюднив цю інформацію про розблокування рахунків. Але на даний момент і ніхто з моїх колег не підтвердив цієї інформації. У мене такої інформації немає. Тому ми також будемо розбиратися, звідки ростуть ноги у цієї, у цих інформаційних приводів. Можливо, хтось нашими руками намагається за рахунок того, що настільки резонансна справа, намагається нашими руками і цією справою привернути увагу до цього факту. Ще не менш, я вважаю, важлива інформація, важливе питання. А ви і покійний Олександр Костренко входили до консультативної ради при Генеральній прокуратурі України. Але Володимир Бойко у Фейсбуці повідомив про те, що ні вас, ні покійного у складі цієї ради ніколи не було. Чи це так? Справа в тому, що 2 тижні тому ми направили листа до Генеральної прокуратури на ім'я генпрокурора Яреми і на безпосередньо Бойку. Про те, що ми делегуємо, організація делегує 2 своїх працівників до складу цієї консультативної ради. І у минулий понеділок, 24 листопада, нас було запрошено за 40 хвилин до початку засідання консультативної ради на це засідання. Оскільки мене у місті не було, туди пішов Сашко один. І наскільки мені відомо, то було прийнято рішення, що дійсно ми входимо до цієї ради. Проте там єдине, що стояло питання, чи одразу нам надається право голосу, або ми протягом місяця маємо бути присутні. А скажіть тоді, чому от сам Володимир Бойко про це не знає і пише подібні речі у своєму Фейсбуці? Я вам скажу, там справа в тому, що на тому засіданні виник певний конфлікт. Саме, я вже згадав, Сашко про це розповідав, саме з боку Бойко. З боку пана Бойка було дуже такі критичні висловлювання з приводу того, що він весь час був на Майдані, і ані мене, ані Сашка, ані навіть нашого голову правління організації Олексія Ісаєва він там ніколи не бачив. То в мене зустрічне є запитання, хто з активістів бачив там Бойка? Я, наприклад, можу і з-під сели, і з активістів величезну кількість привести людей, які підтвердять нашу участь. Я
також разом з хлопцями перебував у громадській раді Майдану. А скажіть, взагалі, от безпосередньо ваша організація, ви якось зареєстровані чи ви самі по собі? Дивіться, 23 лютого який конкретно ви маєте статус? Зі сцени Майдану ми заявили про створення своєї організації. І вже, здається, 24-го, вже наприкінці березня ми зареєстрували організацію як юридичну особу. Тобто ми є юридичною особою, громадська організація, антикорупційний комітет Майдану. З цим зрозуміло. Я вам щиро дякую за те, що приділили нам час. Нагадаю, гість нашої студії Антон Черниш, керівник антикорупційного комітету Майдану. Головного слідчого прокуратури Дніпропетровщини Вадима Білого звільнили. Причина – пиятики за кермом. Про це йдеться у повідомленні Генпрокуратури. Я нагадаю, вчора вночі державтоінспектори разом із автомайданівцями зупинили його автомобіль. Водійського посвідчення посадовець не мав, натомість на підпитку хизувався прокурорською посвідкою та обіцяв усіх посадити, кажуть активісти. Більше того, за їхніми словами, у кишені Білого знайшли пакети з 20 тисячами доларів, а його автівка, як виявилося, перебуває у розшуку. А от прокурор вину відкидає. Мовляв, невідомі самі посадили його за кермо викраденого автомобіля та підкинули гроші. Автоінспектори запропонували Білому пройти тест на алкоголь, утім він відмовився. Відтак міліціонери доправили його до лікаря. Після засвідчення стану сп'яніння прокурора відвезли у невідомому напрямку. Нагадаю, саме вчора працівники прокуратури відзначали своє професійне свято. Кримінальне провадження за статтею «Навмисне пошкодження майна шляхом вибуху» відкрила прокуратура Харківщини. Напередодні вночі у першій столиці невідомі підірвали вибуховий пристрій біля військової частини Нацгвардії. Затримати зловмисників міліціантам поки що не вдається. Я нагадаю, у Харкові це вже шостий нічний вибух за цей місяць. За статтею «Теракт» розслідується лише вибух у рок-пабі «Стіна». Там є постраждалі. Закінчився огляд місця події. З місця були вилучені рештки, які зараз направлені на експертизу, яка і має встановити, який саме тип вибухового предмету було здетоновано на місці події. І повертаємося до подій на Сході. Бойовики продовжують нещадно гатити із градів та мінометів по позиціях української армії. Лише минулої доби терористи атакували 52 рази, підрахувало Раді нацбезпеки і оборони. Найбільше дісталося Попасній, Старому Айдару, Миколаївці та Никішиному. Від обстрілів постраждали четверо людей, двоє загинули. В РНБО зауважують, Росія не припиняє і повітряної розвідки. Напередодні російського безпілотника бачили у небі над Чернігівщиною. Прикордонний наряд в районі пункту Семенівка зафіксував безпілотний літальний апарат, який залетів з території Росії до України вглиб до 1 кілометра. Був обстріляний прикордонниками і був вимушений повернутися на територію Російської Федерації. І тим часом бойовики продовжують нарощувати угрупування в районі Дебальцевого. Про це говорить Дмитро Тимчук, керівник Центру військово-політичних досліджень. Терористи перекидають додаткове озброєння і бойову техніку через Красний Луч. Тимчук також повідомив, біля Дебальцевого тактичну групу одного з мотострілкових з'єднань армії Росії обстріляв із засідки невстановлений підрозділ. Є загиблі і поранені. Знищено 2 одиниці техніки. У щасті бойовики градами накрили 2 житлових будинки. Це повідомили у прес-службі Луганської ОДА. Повністю зруйнований 2-поверховий багатоквартирний будинок. Надійшла інформація про поранення 4 та загибель 2 цивільних осіб. На Маріупольському напрямку посилено заходи для боротьби з диверсійними групами противника та ворожими безпілотними літальними апаратами. Артилерія сил АТО нанесла 25 вогневих ударів для придушення вогневих позицій бандитів. Наголошуємо, що вогонь у відповідь відкривається лише у тому випадку, коли в зоні ураження немає мирних мешканців. Понад 1400 цивільних побували, а дехто з них і досі залишається у полоні бойовиків на Сході. Українські волонтери збирають свідчення про тортури і допити. Вірять, їхня база стане доказом у Європейському суді з прав людини. Із колишніми бранцями також спілкувався і наш кореспондент Сергій Зленко.
Сьогодні в Сєвєродонецьку скрізь майорять синьо-жовті прапори. Державний символ можна побачити навіть на деревах. Олександр Кононов разом з дружиною почав допомагати українській армії ще коли місто перебувало під контролем бойовиків. Волонтери возили продукти та ліки військовим 128-ї бригади. Коли підрозділ раптово здійснив ротацію наприкінці липня, випадково виїхали на блокпости ленерівців і потрапили в полон. Каже, їх бранців катували в захопленні облдержадміністрації і постійно погрожували розстрілами. Кожу содрали вистрілом по спині, є шрам. Супругу выбрали как слабое звено, ее отвели в сторону, усадили, одели мешок на голову, начали удушать, то есть ее дважды удушали до потери сознания. Затем сказали, что будут, то есть ее расстреляют, ее усадили в машину, увезли, нам сказали попрощаться, нам прощальные слова сказать. Олександра з дружиною наприкінці жовтня через перемовини звільнили воїни-інтернаціоналісти, а їхнього земляка, депутата міськради Сергія Самарського, відпустило, оскільки на нього не було замовлення. Чоловік на 2 тижні потрапив у полон за проукраїнську позицію. Намагався у захопленого ленерівцями Сєвєродонецьку провести вибори українського президента. Около 10 разів ставили стінки розстрілювати. То есть ставили, передергивали автоматы. Было там что-то, не было, не знаю. Ну, то есть, как бы, играли со мной в русскую рулетку до 30 раз. То есть, подводил, ну, брал патрон, барабан, крутил барабан, то к виску, то к сердцу, то к ноге. Свідчення про тортури цивільних заручників збирають українські волонтери. Проводять семінари, на яких об'єднують правозахисні організації. Кажуть, головна мета – притягнути до відповідальності злочинців через Європейський суд з прав людини. Тобто ми зможемо якоїсь вимагати справедливості і щодо жертв цих викрадень, катувань, і щодо, до речі, тих людей, які це здійснювали. Бо дуже часто, звичайно, в це були залучені і місцеві правоохоронці, і місцеві представники місцевої влади, ну і просто місцевий кримінал. Тобто, як правило, вони виконавці, а керують ними, судячи з того, що нам розповідають наші респонденти, представники там ГРУ. Утім, правозахисники обіцяють фіксувати порушення прав людей не лише з боку бойовиків самопроголошених республік або Російської Федерації, а й з боку українських військових. Сергій Зеленко, Андрій Радіч, ТВАЙ. Долю столичного Володимирського ринку вирішує Феміда. Під Київським апеляційним судом зібралися підприємці. Люди вимагають скасувати ухвалу попередньої інстанції про ліквідацію їхнього робочого місця. Раніше з вимогою закрити Володимирський ринок виступала служба з надзвичайних ситуацій. Пожежники помітили 1,5 десятка порушень, але яких саме, на камери не говорять. Роботи проводяться, і ми хочемо, щоб... В общем-то, суд как-то удовлетворил наше желание устранить эти недостатки и в процессе работать. Потому что я думаю, что и окружающие привыкли к этому рынку. Это центр города, это же не только торговая площадка промышленная, это еще и продуктовая площадка. У Київському метрополітені з'явиться безкоштовний Wi-Fi. Зайти в інтернет можна буде не тільки на станції. Точкам доступу обіцяють обладнати кожен вагон, аби пасажири були онлайн під час усієї поїздки. Окрім цього, усі вагони та станції буде оснащено відеокамерами. Так будуть боротися зі злочинністю. Першу станцію Майдан Незалежності пообіцяли підключити до інтернету вже навесні. Вартість проєкту – близько 100 мільйонів гривень. Повернути витрачені кошти інвестори планують за рахунок реклами і платних послуг. За швидкісне з'єднання, яке дозволить переглядати під час поїздки відео високої якості, доведеться платити. Метро Wi-Fi давно працює в більшості мегаполісів Європи і Сполучених Штатах. Самий длинний процес – це іменно проєктування. Державний орган, щоб отримати всі розрішення, всі такі. Це дуже длинний період, тому постараємося, щоб ми можемо як-то ускорити цей процес і потім дуже швидко і ефективно запустити ці услуги. Постараюся, наш план зараз десь весна, перший результат. Паради, концерти і фейерверки в Об'єднаних Арабських Еміратах відзначають національне свято – річницю створення цілісної держави. Урочисті заходи розпочалися напередодні. У центрі Дубаю встановили сцену, на яку вийшли керівники країни, а згодом відомі артисти. На фоні знаменитого готелю «Бурдж Аль Араб» влаштували світлову інсталяцію, закінчився вечір фейерверком. У зв'язку зі святом в країні оголосили короткий робочий тиждень. Отже, держслужбовці в Еміратах – вихідні. Аж до наступного понеділка. До вихідних нам ще далеко. Більше новин вже о 9:00. Я прощаюся ненадовго. Бажаю гарного вечора.